Азернова угода реально діє. Чорноморські порти відкриті, вантажні судна виходять в рейси, українське зерно утримують по всьому світу. З моменту, коли угода запрацювала, Україна вже відправила морем більше 700 тисяч тонн агропродукції. Днями Київ навіть безоплатно відвантажив 50 тисяч тонн Ефіопії та Сомалі – двом африканським державам, в яких ситуація з продовольством критична. Але попри це сигнали з Москви неоднозначні. Коли ми маємо справу з Росією, завжди виникає ризик безвідповідального ставлення. І цілком вірогідно, що вони можуть зірвати цю угоду. Ми дуже активно працювали, щоб не тільки розблокувати чорноморські порти, що було критичним для того, щоб світ отримав українське зерно, але й для того, аби покращити здатність України використовувати автодороги, щоб здійснювати експорт. І ми всі разом продовжуємо тиск на Росію, щоб змусити її поважати цю угоду і дотримуватися її, для того, аби Україна була здатна нагодувати найбідніші країни світу, відправити зерно до Лівану, Єгипту, Джибуті, у Східну Африку. Це гуманітарний проект. І якщо Росія його зруйнує, це буде ще одним прикладом ганебної її поведінки і порушенням міжнародних норм. Спочатку угода була розрахована на 120 днів, і Росія мала б розуміти, що в умовах глобальної кризи продовольства варто бути відповідальною частиною міжнародного співтовариства і працювати, аби не допустити цієї кризи, і триматися угоди, її духу і букви. І знаєте, у нас зараз виникають побоювання, що зерно не просто не вийде із портів, але й не зможе дістатися туди, що фермери не зможуть його використати і відправляти на експорт. Отже, ми дуже уважно слідкуємо за розвитком ситуації і вивчаємо різні шляхи, аби Україна могла експортувати збіжжя. Ці різні шляхи – і автодороги, і залізниці, і баржі, а потім транспортування Дунаєм – і є зараз тим самим планом «Б», про необхідність створення якого говорила адміністратор USAID Саманта Пауер. Бо зупинятися виключно на морському шляху, нехай він і є найшвидшим і найефективнішим, це повністю віддавати всі козирі в руки Росії, а Москва вже зараз пробує диктувати умови. Зокрема, спробувала навіть нав'язати вимогу в умовах війни транспортувати її аміак через порт Південний на Одещині, мовляв, інакше можуть бути наслідки. І саме тому, за те, щоб відстояти морський шлях, зараз реальний політичний бій, але і зосереджуватися тільки на цьому теж неможливо. Діляться в ексклюзивній розмові із нами два американські дипломати, яким доручили опікуватися проблемами глобального голоду. І в реальності ми саме так і маємо вчиняти – битися з усіх сил за збереження чинного плану. А він працює, і ми хочемо бути впевненими, що так буде і далі. Але ми ж не наївні, ми розуміємо всі виклики і зробимо все можливе, аби збільшити обсяги зерна, яке відправлятимуть автошляхами. Допомагаємо покращити зерносховища, інфраструктуру, яка поєднує різні залізничні напрямки. Працюємо із країнами ЄС, які приймають українське зерно, навіть попри те, що вирощують власне. Але вони надають додаткові потужності. Тож, комбінація різних варіантів – це те, що нам потрібно, щоб і далі дотримуватися плану. Одночасно тиснути на Росію і бути впевненими, що всі ці шляхи експорту працюють. Саме так, ми маємо просувати план А і запасний план Б одночасно, щоб відправляти зерно і Чорним морем, і наземними шляхами, вдосконалюючи такі маршрути день за днем. І я очікую, що ми побачимо результати цього. Ну а цим результатом, на який очікують, може стати припинення всіх цих голодних ігор, у які грає Москва. Ще й тому, що ще трішки і нові схеми запрацюють наповну. Отже, і морський шлях вже не буде єдиним, безальтернативним. А тому і на шантаж світ вже не піддаватиметься. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.